Всім привіт, друзі! Ви на каналі HomoPlay. У нас зараз буде незвичайне відео, незвичайний випуск. Все із-за того, що я їду на відпочинок з моїми батьками, моєю сестрою Камілою. Ми їдемо на Шацькі озера. Це в Закарпатті. Я думаю, за такий випуск вам треба точно поставити вподобайку і підписатися на канал. Зараз ми йдемо в місті зараз ми йдемо на автовокзал, можна сказати. Будемо їхати з Черкас, з мого рідного міста, до Києву, а потім в міст їхати з Києва потягом в Луцьк. Для вас пройде одна секунда, а я зі своїми батьками ми будемо йти. До автобусів. І вже я вимкну камеру із Камілкою. Ми будемо в автобусі. Всім знову привіт. Ми вже прийшли до станції, до автобусної станції. Будемо вирушати в Київ. Зараз подивлюсь, вже плюс-мінус через 30 хвилин. Я знімати не буду, тільки деякі елементи, тому що, це ж автобус, самі розумієте.
Вже приїхали до вокзалу. Шам перехрест, усі залітні сніпа. Скільки ми їхали? 3 години? Виїхали в 4. 4 виїхали, а зараз... 4 виїхали, а зараз 19.30. Якраз я казав, що ми 19.30 прийдемо. 3 часа 30 минут. Ви ж казав, що після їхати 30-30 хвилин. Ну от, 19.30 хвилин. Ну, за кірку дуже. Будемо попсовувати. Модно. Ми вже біля вокзалу. Прям потянулся. Ну, узнаете, да? Зайчик там. Дальше заезжаем сюда. Шо? Шо я? Ми вийшли з автобуса і почалася велика, і ми стоїмо десь під укриттям, а все мокре. Сестра моя Каміла мокра, всі мокре. Зараз будемо йти на вокзал, тільки я не знаю. Ситуація, дощ прийшов, все нормально. Моя мама зустрілася з подружкою своєю, каже, в Києві, бо ми будемо їхати з нею. Прийшли в Київ всі, ось поїли. А там вони по справах відійшли, я один тут залишився. А потім вже я, напевно, включу камеру, коли ми вже будемо там до потяга підходити, коли ми вже будемо в потязі. Всім здорово, ми вже вийшли з Києва, вже попали по залізничній дорозі сюди, на вокзал. В общем, зараз будемо йти в поїзд, а коли зайдемо в наш номер, ну, в купе, то я теж зніму, трошки перекону. До вашої уваги представляється люкс-номер. Люкс номер, без кондиціонера, без можливості відкрити вікно. Заходимо. Нас чекає тут м'який коврик, столик і лампочки. І все. Круто. Да, ми їдемо. Я буду дивитися в вікно. А ми їдемо. Ну все, це добрання. Я думаю, що сумки, якщо можна поставити. Боже, а що зі мною вже для Люкс номер? Це ті, які дуже добре. Скрита зйомка. Ми живемо в поїзді, все у нас хорошо. Ой, чуть-чуть, а у нас ніч уже. Це вже 22.05, я вже таке время сплю. Я хочу спати. Спочка. Ладно, на чому я більше ролики не буду знімати. Якщо щось буде цікаво, то я вимкну камеру. А так то на добраніч. Всім добрий ранок. Ми вже проснули, поїли, вже зібралися. Я сьогодні не спав. А вам про цей сахар дати? Да, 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 да.
Я його в школі продав. А, літні канікули. Ну ладно. Подождите, не застегивайте. Забачимо ли? Мы вместе. Все, Марик, уходи, ты там сейчас Надя себя запустили. Знову ми вже приїхали, доїхали на автостраді і зараз будемо заселятися в будиночок, за нами там приїдуть. Дуже круто, дуже прикольно. 600 чи 700 кілометрів Черкас. Ми. Я думав зробити другу серію, як ми йдемо на пляж, але ми сьогодні підемо на пляж, тому друга серія буде, напевно, про заселення і обзор квартирки, ну, хатинки. Але ми ж не завтра будемо заселятися, сьогодні, тому сьогодні буде і перша, і друга серія. Ставте вподобайку. Ну, а я вже увімкну камеру, коли ми будемо вже біля будиночка, або коли будемо в нього заходити. Тому для вас одна секунда, для мене можливо година. Хопа! Всім знову привіт! Ви думаєте, де я? Що в мене мокре волосся? Ми вже в будиночку. Ми ще їздили в магазини, на ринок скупляти. Зараз ми готуємо обід. Моя мама. Чому я так довго не включав камеру? Хочу трошки відпочити, подивитися будиночок. Зараз, так сказати, я зроблю рум-тур. Дивіться, тут така спальня є. Двохспальна кроватка, тут є зарядка, тут я буду спати. Да. Телевізор є. Ну, вентилятор, зрозуміло, тут сумка наша. Так, це другий поверх. Тут у нас туалет. Тут ще одна така спальня на дві людини. Тут у нас ще ступінечка. Заряджається. Заходь, я візьму рушничок. Так, можна сказати. Так, тут у нас шкаф. Тут ванна. Зараз. Тут у нас такий столик. Двір такий у нас тут. Зараз я вдіну капці. Ось вона. Я покажу вам. Тут у нас. Ми виходимо, тут у нас вже. Уже цей. Є така. Блін. Ну ви поняли, да? Як лежав. Я забув, як це називається. Пиш в коментарях. Там у нас батут, столик. Так, я зараз відійшов, бо мене звали. Там батут, там мангал стоїть. Тут така початка. Тут виходимо. Ще один такий будиночок. Машини тут стоять. Ну, це вже хазяїв. Поки що. Всім пока. Ну, на чому я зробив свій рум-тур. Получилось прикольно. Ставте лайку, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Home Play. І завтра вийде друга частина. Приблизно лучше. Не знаю. Або в 3, або в 4 дня.
Не знаю. Всім пока.